Є-знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray. 25% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Україна вдарила по одному із найбільших та найсучасніших складів із російськими боєприпасами. До 30 тисяч тонн різних видів ракет та кабів почали детонувати та загорілися у Тверській області. Росіяни скиглять, а вище керівництво країни ворога грає в мовчанку. Українці ж натомість нарікають, що цього замало і треба ще. Чому удар безпілотників по Торопцю вже став історичним? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У ніч на 18 вересня у Тверській області пролунали вибухи. Згодом стало відомо, що атака була спрямована на військову частину в місті Торопець. Першими про прильоти повідомили самі росіяни. Машин їде. Вже виїжджає, походу, із города. Із города виїжджає, походу. Потому что у нас атомные... Может, тетя Иля? У них машина есть. Атомные, да. Они, думаешь, нас возьмут? Может быть. Атомная станция есть здесь. То есть это атомная. Пошли к тете Иле. Пойду я к тете Иле. Девочки, я все правильно сделала. Ладно. Атомная нас машина не спасет. Господи, спаси, пожалуйста. Дай нам выжить, пожалуйста. Отсюда ракурс не очень, но дым вот он. Прям вот. Прям. Это прям жесть. Я вот только что уши обработал, у меня с ушей кровь потекла, пока я бегал по делам. Вот. Ну, сами все поймете. Ну вот, Ксюх, смотри, что у нас тут творится в городе, даже не видно. Твою мать! Короче, даже не видно. Такая страхая, бать, вот это уебать. Як заявив губернатор Тверської області, у Торопці нібито внаслідок падіння уламків БПЛА під час відбиття атаки силами ППО почалася пожежа. Сьогодні в результаті прильоту безпілотних літальних апаратів на території Російської Федерації відработала система ПВО Міністерства оборони. Безпілотні літальні апарати були збиті, при падінні відбувся пожар. До слова, Міноборони Росії на ранок прозвітувалося про успішне збиття одразу 54 українських дронів. Щоправда, про Тверську область там ні слова. Протягом минулої ночі припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Вочевидь, у росіян все настільки під контролем, що в регіоні, де детонують боєприпаси, оголосили про часткову евакуацію населення. Судячи з карт, які публікує телеграм-канал «Астра», палаючі та детонуючі склади розташовані в передмісті Торопця, поряд з селами Цикареве, Кудини та Заріччя. Території населених пунктів через пожежу виявилися відрізаними для евакуації. Люди чекають допомоги на березі озера, човнів на всіх не вистачає. Будь ласка, евакуюйте людей із села Цикареве. Вони стоять на березі озера Кудинського. Тільки по воді озера можливий до них під'їзд. Заради Бога, допоможіть їм. Від села нічого не залишилося. Люди потребують термінової евакуації. Семеро людей з одним веслом намагаються виїхати по озеру з Цикаревого. Ті, хто залишився, чекають підмоги по воді. Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Між тим, російські ЗМІ зазначають, що удар був точно спрямованим, оскільки у Торопці знаходяться військові частини та важливий склад із боєприпасами. На великому складі в місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до «Град» С-300 та С-400, а також вироблені балістичні ракети до «Іскандер» і починали створювати запас північно-корейських КН-23. Представник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук додав, що пожежа та детонація відбулася на 107-му арсеналі. Російська влада тим часом надає перевагу мовчати і не визнає удар. Натомість у місцевих телеграм-каналах вже говорять про те, що наслідки атаки все ж відчутні, а РФ залишилася без надсучасного військового об'єкту.
Та що там уточнювати? Там і без влади всі знають, що детонує і горить найсучасніший і найінноваційніший склад ракетного озброєння, аналогів якого немає у світі. Так по телевізору говорили. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих созданы максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе. До того ж, вибухи та масштабний шлейф диму від пожежі привернули увагу як спостерігачів на землі, так і супутникових систем. Ця подія підкреслила вразливість стратегічних об'єктів на території Росії. Історичність атаки при цьому ще й полягає в тому, що заявлені 30 тисяч тонн різних боєприпасів, які перебували на підірваному 107-му арсеналі Міноборони РФ, це 30 кілотонн. Тобто це та сама шкала, якою вимірюють потужність ядерних боєзарядів. Мабуть, рідко коли траплявся вдалий момент з підривом важливого складу боєприпасів супротивника під час стратегічно важливої кампанії, як це вийшло із 107-м арсеналом Міноборони РФ у Торопці. Слава Україні! Ось що подумалось, Торопець Тверської області, вже багато про це зранку написано, а можливо це і є так звані ядерні червоні лінії Путіна. От такі вони, Торопецькі із Тверської області. Далі буде, мерзотники, чекайте. Слава нації! Смерть ворогам! Ба більше, журналісти вказують і на логістичну складову. Снаряди із цього складу доставлялися окупантам за маршрутом, частина якого пролягає через Білорусь. До того ж, Курська область також оснащувалася озброєнням із Тверської області. Ось цей підірваний склад був явно важливим для живлення рашистського групування, яке протидіє силам оборони України на Курщині. Тому результат від цієї атаки слід шукати саме в такому ракурсі. Тобто в обмеженні можливостей російських військових, які намагаються протидіяти операції ЗСУ у Курській області. Детонація, яка сталася після атаки дронів, окрім пожежі, викликала і землетрус магнітудою 2,8 бала. У неофіційних коментарях ЗМІ СБУ підтвердила, що саме українські дрони ліквідували російський склад. СБУ разом з побратимами з Сил оборони продовжує методично зменшувати ракетний потенціал ворога, яким той нищить українські міста. Працюємо далі, щоб організувати подібну картину на інших військових об'єктах Росії, які працюють на війну проти України. Про успіх операції відкрито заговорив і Михайло Подоляк. Я можу прокоментувати тільки одним словом – мало. Мало, дуже ефективно, дуже ефектно, але мало. І в цьому є проблема сьогодні, тому що якраз таки знищення цієї інфраструктури, в тому числі складської, перш за все, ну тобто якраз таки, про що ми сьогодні говоримо, це оптимально буде впливати на перебіг подій по лінії фронту і буде суттєво впливати на соціальні настрої в Російській Федерації. На думку Подоляка, таким чином і надалі буде формуватися розуміння у росіян, що війна поступово, суттєво збільшує свою присутність на території РФ. І тоді ми будемо бачити іншу Росію, нарешті будемо бачити справжню Росію, вони будуть в істериці, вони будуть тиснути на свою еліту, ну, я зараз сарказмом говорю слово еліта, і так далі. Але для того, щоб це збільшити, масштабувати, якраз таки потрібні зняття цих неформальних заборон, це перше, і друге, суттєве нарощування кількості інструментів, тому що одна справа – це дрони, а інша справа – це якраз таки на відстані 100-200-300 кілометрів від лінії фронту, ну чи від, давайте так, державного кордону з України з Російською Федерацією, знищувати це ракетами балістичними відповідної дальності. До слова, російське місто Торопець розташоване на захід від Твері. Відстань населеного пункту від кордону з Україною складає 488 кілометрів. Тим часом росіяни вже висловлюють припущення, що удар по складу із боєприпасами – робота новітнього українського озброєння «Паляниця». Да ну на! Это беспилотник был, И что, летят походу, нет? Ні, це безпілотник був. Ні, це точніше істребітель був. Ймовірно, момент удару по військовій частині в Торопці – звук характерний реактивному БПЛА «Паляниця». Відео потребує геолокування осемперами. Нагадаємо, вперше про ракету-дрон українського виробництва публічно заявив Володимир Зеленський символічно на День Незалежності України 24 серпня. Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове
застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив. За словами глави держави, ця зброя абсолютно нового класу, за допомогою якої українські військові можуть вражати цілі на території Росії, поки західні партнери не дозволяють робити це їхніми далекобійними ракетами. Втім, аби не втрачати дорогоцінний час, Україна постійно збільшує дальність ударів по Росії, щоб війна переходила вглиб країни-агресора. Ми покращуємо показники прориву російських засобів ППО, а також покращимо характеристики польоту вглиб території Російської Федерації. Тому навіть з чого ми починали? Ми починали саме з російських резервуарів та нафтових баз. І знищення цих об'єктів в ближньому радіусі 2,5 тисячі кілометрів – це зовсім інше питання, аніж знищення об'єктів на 3-3,5 тисячі. Тобто їх вже буде більше, і вони будуть знищуватись далі. А тим часом рупори Кремля з телевізорів відверто бояться, що Паляниця стане у них частим гостем. Вони ж збираються, так скажем, ще більше прощупувати красні лінії вже своїм українським оружием, щоб ніхто не придрався. Я думаю, тому що глобально... Запад вроде як ні при чому. Як повпливає знищення російського складу з боєприпасами на подальший хід війни? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 210 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!